А зараз до нашого ефіру долучається Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! І я вас вітаю, героям слава! Пане Олеже, скажіть нам, будь ласка, яка оперативна ситуація в області на тепер? По місту Харкову ударів ми не зафіксували сьогодні, і, власне кажучи, останнім часом, відповідно дякуючи нашим Збройним силам. Натомість ворог продовжує обстрілювати місто Куп'янськ, місто Вовчанськ. Населений пункт, відповідно, Дворічна, відповідно, досить сильно страждає від обстрілів. І так само ворог обстрілює, ну, в середньому кожної доби від 15 до 30 населених пунктів, які знаходяться на кордоні з Російською Федерацією на півночі, північно-східному і східному напрямку. І, на жаль, від цих обстрілів у нас майже щодня страждають мирні люди, цивільне населення. Зокрема, вчора постраждала 13-річна дівчинка, її доставлено до лікарні. Ну і, власне кажучи, по цим населеним пунктам ворог б'є всіх видів зброї. Це танки, артилерія, РСЗВ, в тому числі і ракетні удари типу С-300. Ну і по Куп'янському напрямку у нас проходить лінія фронту. Ворог щодня намагається атакувати позиції наших військових, однак несе втрат і відступає. Пане Олеже, ви сказали, що дівчинка потрапила після обстрілу в лікарню. В якому вона зараз стані? Стан лікарі оцінюють як середньої, відповідно, важкості. Вони роблять все можливе, щоб дівчинка відновилася, власне кажучи, під цих там отриманих травм. Пане Олеже, на Харківщині, от я бачу інформацію, що людям не радять відвідувати зараз зони відпочинку, все це через мінну небезпеку. Розкажіть, будь ласка, як проходить зараз розмінування на Харківщині території? У нас так, дійсно, ми тут співпрацюємо із Міністерством внутрішніх справ, із, власне кажучи, ДСНС. І до нас на Харківщину направлені, зведені додаткові розрахунки із цієї нашої держави. Їх працює вже більше 20. Через тиждень ця кількість буде біля 30. Якщо брати по кількості особового складу, це більше 150 людей і більше 50 одиниць, тобто техніки, у нас наразі працюють над розмінуванням. Відповідно, поряд із тим, ми розміновуємо лише підходи до лінії електропередач для того, щоб відновити електропостачання на деокупованих територіях. І, власне кажучи, ось сьогодні у трьох населених там пунктах Куп'янського району, це майже 1000 людей, отримали електроенергію, якої не було у цих населених пунктах майже 7 місяців. І ми цю роботу продовжуємо і плануємо відновити повністю електропостачання на деокупованих територіях впродовж місяця-двох. Ну і так само у нас мінна небезпека так дійсно зберігається. Ми наразі цього тижня прийняли на Раді оборони області рішення щодо заборони відвідування місць, тобто поховань, на великодні свята, оскільки ми не можемо забезпечити безпеку для людей. Це, власне кажучи, ті місця, які розташовані на деокупованих територіях або там, де велися активні бойові дії. Ну і, власне кажучи, список таких місць будуть визначати органи місцевого самоврядування своїми рішеннями в тому числі. А чи проходить розмінування полів? Чи вдається збільшити території для посівної кампанії? Тому що минулого разу, коли ми з вами розмовляли, на жаль, дуже багато територій заміновані саме от в полях, і не можна там поки що працювати. Цьогоріч ми засіваємо сільськогосподарськими, тобто культурами, більше на 20% території, ніж минулого року. Це вже для нас досягнення. Ну і ми готові для розмінування 250 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Цю інформацію ми надали до профільного для нас в цьому питанні Міністерства там економіки. І чекаємо рішення, чекаємо міжнародної підтримки, оскільки для такого, тобто масштабного гуманітарного розмінування, потрібен досить великий ресурс. Пане Олеже, вчора спецслужби затримали колаборанта, який працював
під час окупації на окупованих територіях він працював поліцейським. Скажіть, будь ласка, як взагалі йде робота з виявленню от таких от людей, таких осіб? Ну, тут робота іде планово нашими службою там безпеки України ДБР, під егідою там прокуратури, відповідно процесуальним керівництвом Харківської області. Вона йде планово, велика кількість інформації. Ви знаєте, у людей досить великий запит наразі на справедливість. І звичайно, однак, ми є відповідно правовою державою, на відміну від нашого сусіда, країни-агресора. І ми маємо все робити у рамках чинного закону і відповідно доводити свої там позиції у подальшому суді. Лише вирок суду може сказати, чи винувата людина чи ні. Тому тут наші правоохоронні там органи працюють, аналізують всю там повністю інформацію, збирають відповідні докази, і лише після того приймають рішення щодо оголошення підозри тій чи іншій особі. Ну і звичайно, щоб ці всі мотивовані докази представити суду. А чи багато таких рішень? Багато таких випадків? Тільки, будь ласка, коротко. Так, велика кількість у нас відповідно проваджень, більше 100 їх, і вироки є, і очні, і заочні. Тут наші правоохоронці працюють досить активно. Пане Олеже, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І коли от ми почали цю розмову, ви сказали, що у нас зараз все спокійно. Я бажаю і вам, і всім харків'янам гарного і спокійного вечора. Це був Олег Синегубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.